продовжує зазіхати на життя. Четверо людей померли через ускладнення від коронавірусу минулої доби на Кіровоградщині. Усі були старше 60 років та мали супутні захворювання. При цьому щеплень проти ковіду ніхто з них не робив. Загалом учора фахівці зареєстрували в області 82 випадки коронавірусної інфекції. Серед інфікованих, зокрема, 8 дітей. Тим часом імунізуватись від ковіду встигли вже понад 296 тисяч мешканців Кіровоградщини, що складає трохи більше третини населення області. Захисні заштрики дістали в тому числі майже 1500 підлітків віком від 12 до 17 років. Додам, від початку пандемії в області коронавірусом заразились більш ніж 34 тисячі людей. Наразі жовтому рівню піднебезпеки в Україні відповідають 22 регіони, зокрема Кіровоградщина. В помаранчевій зоні карантину перебувають тільки Івано-Франківська та Сумська області.